До патрулювання долучилися 40 членів громадського формування «Скіфія». 31 грудня на чергування заступили 10-ро. Один з представників організації Ілля Зелінський говорить, участь у охороні порядку під час святкових заходів – звична справа для громадських об'єднань. Ми, в принципі, завжди долучаємось до будь-яких заходів, до охорони правопорядку, навіть в рамках громадських формувань. Там Бузький гард завжди патрулює всі там заходи на День міста і всі святкові заходи. А так, як ми, в принципі, вже об'єднали більше організацій під Скіфією, да, то маємо вже ресурс ще більше забезпечити порядок. Тому і долучились. Це важливо, тому що нам якась провокація на свята не потрібна тут. На чергування заступили 31 грудня. Ілля Зелінський розповідає, разом з колегами слідкували за порядком навколо сцени на Соборній площі. Під час промови офіційних представників влади були, після чого, в принципі, тут вже патрулювали інші громадські формування. Ми лише так, щоб уникнути якісь провокації під час такої офіційної частини заходу. Основна, в принципі, мета – це забезпечити, щоб біля сцени ніхто там нікуди не переліз. Андрій Образов – житель Миколаєва. Вночі 1 січня відпочивав на Соборній площі. Говорить, не помітив жодного правопорушення. Було дуже багато народу. Було дуже багато народу. І те, що сподобалось, були патрульні поліцейські разом з громадянськими. Було набагато спокійніше. Я взагалі не хвилювався. Ані за сім'ю, ані за кого. За те, що тут п'яні щось будуть лізти – ні. Взагалі нічого. Було дуже спокійно, дуже душевно, народ веселий. Відчувалась безпека. І відчувалась безпечність. 31 грудня на площі Соборній патрулювали 147 правоохоронців і 30 представників громадських об'єднань. 1 січня чергували 50 поліцейських та 10 членів формувань. Речниця поліції Миколаївської області Олена Бережна говорить, результат співпраці позитивний. Поліція з задоволенням залучає таких людей, які погоджуються на охорону публічної безпеки, особливо в святкові дні. Тому це не лише вдала ідея, і ми можемо сказати, що дійсно вдалося запобігти суттєвим порушенням. Володимир Степанов, Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.